Щороку у конвертах українці отримують близько чверті мільярда гривень. Такі дані наводить фіскальна служба. Вивести зарплати з тіні планує майбутня парламентська коаліція. Вона ініціюватиме зниження єдиного соцвнеску з 37 до 23%. Це, за словами фахівців, сприятиме скороченню обсягів тіньових зарплат. Втім, не всі економісти сприймають таку законодавчу ініціативу з оптимізмом. У нас немає досвіду в країні виведення економіки з тіні. Ми не можемо бути впевнені, що це вдасться зробити. І більш того, ми просто тому, що у нас такого досвіду не було. І найголовніше, що навіть якщо це справді відбудеться, то ми не розуміємо часові рамки, за які це відбудеться. Щороку держава отримує майже 160 мільярдів гривень від оподаткування зарплат. Зниження соцвнеску на 14% призведе до зменшення надходжень до державної казни. На думку експертів, якщо підприємства так і почнуть чесно виплачувати чесно зароблені, тоді бюджет цих змін не відчує. Олена Гук, телеканал «Віта».